нашого краю. Програми гарні. Музика нашого краю. Програми гарні. Вітаю вас на каналі ТВ4, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Галкліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів, найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Галкліпу» музикант, композитор Тіма Фей. Про себе вже за кілька секунд, залишайтесь на нашому каналі. Народився тут, в місті Тернопіль, Україна. Народився в 1983 році, 3 травня. Було тяжко, тоді було це 1 травня, якби народитися, але ви розумієте, свята. І запізнився трошки, але це класна дата, мені дуже подобається. І весна, і кольора, ну, Україна дуже... Дуже класно, як вона цвітає весною. Музику, так ми спілкувалися раніше, трошки ваш канал дивився з Малко, і дякую, що ви нас інформували сучасною модною музикою. Дякую. Слухали от із одних таких дуже класних груп, які мені запам'яталися, і я наче слухати в 86-му році, це було Prodigy. Prodigy – одна із перших електронних таких електро-рок гуртів. Просто революційна група, вона взірвала весь цей стиль. І я сподобався, і потім пішов по там Скутер, Polo for Fortune, це такі електро-рок. І потім вже після того, якби народилася хаус і електромузика. Ну, звичайно, реп, хіп-хоп, це у нас була така строя в Україні, і зараз ще є. Молоді люди, їм подобається, вони співають, підспівують, пишуть, читають. Так що я через це все пройшов. Дуже багато музики, я дуже відкрита людина на рахунок музики і все люблю. Музика – це життя, це... ми просинаємося з нею, це биття серця, бум-бум-бум, це музика. Мій кожен концерт, він як перший концерт, завжди я маю метеликів в житті, це дуже подобається, це я до кожного концерту так готуюся, відношуся. І пам'ятаю кожен концерт. Ну, саме перший концерт це був 2000 році, такого, що в клубі, в такому перед багатьма людьми, звичайно, руки тряслися, ну, дуже було незручно і, ну, пару помилок зробив. Ну, ми ж люди всі, так що всі ми робимо помилки, і ми на помилках вчимося. Я трактовно кажу, що кожен день як новий, як перший раз. Так що кожен раз я пам'ятаю, вчора я виступав і був як знову, як перший раз, так що я кожен раз пам'ятаю, і можна детально в це війти, але ну, це дуже багато говорити про це все.
просто іду, і як в Америці кажуть, go with the flow. Ми за цим йдемо і не знаємо, що чекаємо. Я просто, що життя дає, то я беру і за тим іду. І, якби є такі маленькі фрагменти, чи за музикою, за модою, спеціальний такий специфічний стиль є. Ну, це тяжко передати, це просто від серця і від розуму якось відчуваєш це і за цим ідеш, я не можу об'яснити це. У 2001 році, як я перший раз вийшов на сцену, ну там нас ми зібрали гурт, наша Noir DJs, і там команда була з інакших країн, так що всі наші хлопці і дівчата, ми любили музику і з'єдналися. Стали популярними там, серед великого кола наших друзів. Наша ідея і наш імідж був, щоб просто робити вечірки і веселитися всім разом. Ну і так всім сподобалося, воно так розширялось, і дійшло сюди до України. Почули знову в Україні мене через 10 років, ну і з документами, все як добре вийшло. І я приїхав через 10 років, зіграв, показав себе. Тут дуже багато друзів, що є. І я завжди любив Україну, і буду любити, і хочу її продвинути, і показати на тому краю світу, що Україна є, яка вона, і що може. Так що це тільки початок. Все. І я вірю в Україну. Сьогодні в гостях у Голкліпу музикант, композитор Тіма Фей, і ми продовжуємо нашу розмову. Один із наших контактів на Україні – це Сошуня, вона по клічці йде з Єбра. Сошуня і Андрій Гошма – це два таких дуже дві відомих людини в Тернополі і в Україні. Загалом. І вони якби допомагають мені з цим всім. І ну, контакти я створюю через соціальні нетворки, вебсайти. Зустрічаюся з людьми, їм моя музика подобається, вони слухають, бачать це. Концерти в нас, я кожного року я приїжджаю. Завжди Київ, Тернопіль, не забуваємо про Тернопіль, наше дороге, миле місто Тернопіль. Кожного року додається якесь нове місто. В цьому році дуже цікаво було, Москва була перший раз. Ми показали, як Україна може, як Чикаго, і ну, разом всі ми можемо яку музику зіграти. В Криму Казантіп, це великий фестиваль, який вже триває. Цього року якраз ми були на відкриття 20 років. Там просто інакша енергія, ну, атмосфера, ну, напевно, ви бачили, чули це, я вже не буду також загублюватися це. Граємо Львів, також Тернопіль, ну, це сказав, Хмельницький, Дніпропетровськ, Ужгород ми були, ми грали. Я грав, я кажу, ми, це якби взагалі моя команда, і менеджери, і координатори це. Ну, не тако, більшість Тернополі тут, я стараюся показати і продвинути наше місто, і Київ. Це саме дві такі точки. Музика – це життя, це я там живу, просипаюся, я музику все вкладаю в, коли я сплю, їм, готовлю щось, це так, як любов, в щось вложувати, кожен інструмент, ну, на природі, я, музика, вона коло нас, вокруг нас, везде. Так що я не знаю, як це об'яснити, це таке дуже таке питання, що воно не об'ясняється, воно просто відчувається це і все, і цим живеться.
моїй програмі. Нова музика, вона дуже наша, наш стиль. Ми стараємося тримати такого формату, як інтелігентна, доросла, повільна. Коли ми були маленькими, ми все любили бум-бум, таке швидке. Зараз ми стаємо дорослими, ми любимо щось повільніше, спокійніше, і щоб серцем і розумом слухати і розуміти це все. І давати на зранку, в день і ввечері це можна було послухати. А нові наші, як говориться, формати, теми, проекти, вони дуже пов'язані з проектами, наприклад, так, Energy Drinks, до реклами ми робимо, ми пишемо пісні на трилери, на ці, що на маленькі такі фільми, до фільмів деякі були, пара мелодій на ці, як це, спортивні ігри писали такі. Ну, зараз воно все йде, то залежить. Ми підстроїмося під формат, який нас беруть на роботу, і ми цю музику пишемо. Так що нам треба познайомитися з людиною, подивитися, як та людина живе, чим вона живе, або які продукти, і тоді зрозуміти його і писати музику під це. А персонально ми музику пишемо без серця, я кажу, коли натхнення буде, а воно завжди є кожного разу, і кожного дня ми з тим просипаємося. Так що дуже інакше там і на наших сторінках є, на музичних, так що можете послухати і зрозуміти, або сприйняти, як ви сприймаєте. Слухайте, навчайтесь і свого не цурайтесь, і роздавайте цю любов, допомагайте один одному, і музика, вона, кажу, не забувайте, живіть нею. Сьогодні в гостях у Галкліпу був музикант, композитор Тіма Фей. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, побачимось на нашому каналі.